Салют, піпл! З вами Хьюман, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас на сьогодні. Так, це воно. Нове метро, українці в коміксах, новий відьмак і ще багато чого сьогодні на цікавенького. Тож го дивитися, я створив. Нещодавно на фестивалі IndieCup Ukraine 2022 почалась онлайн-виставка 60 інді-ігор від українських розробників. Всі продемонстровані ігри можна сортувати за жанром, платформою та навіть стадією розробки. Тобто можна побачити готові проєкти, проєкти в стадії розробки тощо. Менше з тим, друзі, на сайті StreakLink можна вже ознайомитися зі скріншотами, з трейлерами та описи проєктів. І, до речі, вже у 30 учасників IndieCup Ukraine 2022 доступні демоверсії проєктів. Для тих же, хто взагалі не в курсі, що це за дійство, то дозвольте я вам розповім. IndieCup Ukraine 22 – це благодійний фестиваль, тож до 22 грудня на сайті конкурсу міжнародна та українська аудиторія IndieCup може пожертвувати гроші на ряд ініціатив на підтримку України. Першою з такої ініціатив став збір на розвідувальний дрон для 93-ї окремої механізованої бригади ЗСУ «Холодний Яр», яка захищає місто Бахмут. І, до речі, друзі, кошти на нього вже зібрані, тож він скоро, або, мабуть, і вже буде давати їзди русні. Менше з тим, зараз можна допомогти зі зборами на вантажівку для поставлення до Миколаєва чистої питної води та на 4 зарядні станції для військових на Харківському напрямку. Тож, якщо ви хочете пограти у щось нове та допомогти всім нашим святим воїнам, я залишив активне посилання в описі під відео. Ну, як мінімум, можете докладніше ознайомитись з цим благодійним дійством. Ну а ми з вами рухаємося далі і бачимо, як розробник Off-World Industries анонсував новий командний PvE-шутер від першої особи за мотивами відомого науково-фантастичного бойовика «Зоряний десант». Тож, як і в оригіналі, вам доведеться боротися проти поучіж гігантських жуків, щоб врятувати людство. У кожному матчі зможуть брати участь до 12 гравців із поділом на 3 загони по 4 особи. І разом вам належить будувати та захищати свою базу, також виконувати завдання, знищувати інопланетних комах та чекати на момент евакуації. На старті ж в грі буде доступно 3 класи персонажів. Це в нас штурмовик, підтримка та захисник. Також система прогресії, що дозволяє розблокувати нову зброю, спорядження та перки, а ще 5 видів жуків. Ну а сам же командний шутер Starship Troopers Extermination вийде аж у 2023 році. Хоча, чому аж? Тут до цього року залишилось менше місяця. Хоча краще б менше місяця залишилось в парашці. Тим не менш, гру вже можна додати до списку бажаного. Тим часом знаменитий емулятор Nintendo Switch офіційно вийшов на macOS. Менше з тим, розробники вражені можливістю чіпу Apple і говорять про найменший прошарок між емулятором та нативним кодом, навіть у порівнянні з ігровим ПК. Хо-хо-хо, несподіванка! Оновленої проблеми випуску емулятора, та й ігор як таких, саме на macOS, було застаріле програмне забезпечення OpenGL. Проте з виходом власної розробки Apple Metal 3, що включає передові технології шейдерів та суперсемплерів, наразі портування більше не питання. Ну а зараз емулятор підтримує 4000 ігор Nintendo Switch, проте в деяких з них присутні графічні баги та недоробки. Проте, друзі, це і не дивно, адже емулятор поки що на стадії розробки. А як щодо ремейку Геральда першої частини на Unreal Engine 5? Цікаво? Так от, нещодавно CD Projekt Red анонсувало одразу кілька проєктів, справжні назви яких, звичайно, ховалися за кодовими іменами. Тож, Project Canis Majoris виявився ремейком першого Відьмака. Ну, згідно з описом, Project Canis Majoris – це рольова гра у відкритому світі, всесвіті Відьмака. Проте в анонсі першого Відьмака про відкритий світ не згадували. Тому логічно, що різниця в описі двох анонсів викликала питання у фанатів. Проте CD Projekt Red під час фінансового звіту підтвердила, що ремейк першої The Witcher отримає відкритий світ. Наразі ж гра, дата релізу її невідома, на жаль. Проте ми знаємо з вами, що гра розроблюється на 5-му Unreal, а це вже цікаво. Якщо ви олд, як і я, або навіть олдовіші, то ви, напевно, знаєте першу гру GTA. Пам'ятаєте її? Так от, на той момент гравці взагалі не очікували, що гра призведе до такого фурору. Тож журналісти BBC поговорили з Коліном Макдональдом, творцем оригінальної Grand Theft Auto, і, як виявилось, творці в студії DMA Design, ну, це Rockstar North, не надто й вірили в успіх GTA. DMA Design провела внутрішнє опитування співробітників, попросили оцінити шанси успіху проєкту, над ким вони працювали. І лідером із голосуванням за провал стала саме Grand Theft Auto. А вся справа в тому, що GTA пройшла тоді через
безліч ітерацій. Та й сама технологія була проблемною. Проте у результаті розробки все ж таки сформували бачення гри, що вселило оптимізм. Колін взагалі розповідав, що все починалось... Просто уявіть, з динозаврів. Програміст проводив експеримент і хотів показати, як виглядають будівлі зверху в 3D-сценах. І от у демці було місто, яким переміщувався динозавр і трощив будівлі. Проте якоїсь миті одному з розробників прийшла ідея додати замість динозавра автомобіль. В результаті гра перетворилась у Race and Chase. Концепт почали розкручувати. Виникла ідея дозволити гравцеві вийти з машини та побігати, і дозволити залазити до інших машин. І саме в цей момент проєкт перетворився на Grand Theft Auto. І як зауважив Колін, приблизно за півроку до релізу Grand Theft Auto співробітники почали грати в GTA в обідній час. А таке трапляється рідко. Ну і надалі цитата. Після того, як ви витратили кілька років на розробку чогось, вам зазвичай набридає дивитись на це. І останнє, що ви хочете зробити, побачити знову дану гру у вільний час. Ну а як ми з вами бачимо, розробники влучили прямо в ціль. І стали основоположниками такої культової серії ігор. І за це їм величезна дяка. Адже GTA 3, GTA Vice City – це саме ті ігри, на котрих зростав і я в молодших і там середніх класах. Ну, я взагалі пам'ятаю той культурний свій шок, коли в одній тій самій грі можна було стріляти як у шутері, бігати по мапі як в MMORPG якомусь, та ще й ганяти на тачках як в якомусь там NFS Underground або типу того. Ну, тобто, ще й рейсинг був. І все це в одній грі. Ех, були ж тоді часи. Ну а якщо ви хочете теж отримати подібні флешбеки або просто покатати з однодумцями, то залітайте в наш Discord-сервер Human Vast. У нас там атмосферненько, дружньо і можна зібрати паті на ту чи іншу гру. Тож всім буду радий, доєднуйтесь! Пам'ятаєте, друзі, я вам нещодавно говорив, що майки злили інформацію, випадково, про GTA 6. Так от тепер не тільки про GTA 6. Тож, управління з конкуренції та ринків, раніше інсайдерів та преси, дізналися терміни релізу The Elder Scrolls 6. Дана інформація стала доступна британському регулятору в рамках розслідування угоди зі злиттям Microsoft та Activision Blizzard. І от в одному з документів є секція, яка присвячена середній грі під назвою The Elder Scrolls 6, вихід якої очікується не раніше. Отже, у Bethesda вже є запланована дата. Проте компанія все ж таки змогла переконати регулятор не псувати їй сюрприз. Однак, друзі, не варто чекати гри її виходу найближчим часом. Оскільки Bethesda спочатку обіцяла випустити кого? Правильно, Starfield. Ну а глава Xbox Філ Спенсер взагалі казав, що Elder Scrolls буде виходити тільки тоді, коли у нас вийде Fable 4. Тож наразі ми з вами чекаємо гру не раніше 2000 якогось спенсерівського року. А зараз, друзі, дозвольте вам продемонструвати, як розробники ігор роблять гроші з повітря. Розробники Modern Warfare 2 придумали дуже хитрий спосіб заманити гравців у DMZ, зробивши штурмову гвинтівку M13B доступну виключно в новому режимі. Менше з тим, видобути її можна лише здолавши одного непростого боса, який ховається в хмарах отруйного туману. Тож так, гравці ризикують витратити багато годин у безуспішних спробах отримати гвинтівку. Особливо після нещодавнього оновлення, що зробило туман навколо боса ще отруйнішим. Однак деякі заповзятливі користувачі пропонують допомогти видобути гвинтівку за скромну плату в 6 британських стерлінгів. Тож покупцеві потрібно просто приєднатися до дуету підприємців, які допоможуть здолати боса, зняти з трупа гвинтівку, а потім евакуюватися з нею. Ну, враховуючи, що цей саме процес можна робити до нескінченності, то можна сказати просто, що проблем з товарами у авторів точно не буде. Ну що, друзі, вже час, мабуть, коли хтось грає у Callisto Protocol, або хтось проходить з нами цю гру на каналі Human Vast Кепські Стріми, це стрімерський летсплейний канал на YouTube. До речі, залітайте, там багато чого цікавого, і свіженькі ігри, та й взагалі, там і ігри у VR, і підтримку українських розробників ігор тощо. Ну а хтось при цьому чекає той же Dead Space Remake. Проте, щоб довго не чекати, у мене для вас є смачненька інфа. Так, у 2023 році очікується реліз ремейку Dead Space, але поки що ентузіасти експериментують з оригінальною грою. Тож нині класичний горе з виглядом від третьої особи вирішили перетворити на шутер. І от на YouTube-каналі Reverse Engineering Gamer представили ролики з демонстрації ігрового процесу Dead Space з виглядом від першої особи. Гра стала реально горор-шутером. Для роботи використали чіт-енджін, і в результаті вдалося уявити незвичайний погляд на гру. Однак у
видів від першої особи в оригінальній Dead Space є недоліки. Розробники вбудували інтерфейс у гру. Тобто лічильники патронів та здоров'я персонажу елегантно відображаються у самій грі. Це при камері від третьої особи, якщо що. Проте зі зміною камери ці елементи зникають, а зброя з'являється під час використання. Але все одно виглядає потужно. Надто потужно. І мені було б цікаво затестити такий мертвий космос. До речі, напишіть, як і вам ця гра. Чи б спробували би ви? Напишіть в коментарях, цікава ваша думка. Ви їх бачите? Бачите так само, як і ви? Бо це ви. Саме ті люди, які допомагають нам існувати і навіть якось намагатися розвиватися навіть під час блекаутів та без інтернету. Тож я не зупинюсь в кожному відеоролику дякувати всім нашим патронам, спонсорам YouTube і донаторам. Дякуємо вам! Ви почули? Дякуємо вам! Дякуємо за підтримку та розвиток українського і україномовного контенту. Також дякуємо тим, хто долучився нещодавно, дякуємо нашим олдам і тим, хто планує це зробити. Навіть повірте, $1 підпискою на місяць або скільки ви там забажаєте, можливо більше, достатньо для того, щоб нам розвиватися. Просто щоб нас було трошечки більше. Дякую. Ну що ж, в такому результаті я навіть і не сумнівався. І тут доречне запитання. Human, ти про що? Про те, що нещодавно редакція журналу Time опублікувала добірку з найкращих ігор, які вийшли у 2022 році. Тож до списку увійшло 10 проєктів у найрізноманітніших жанрах, починаючи з екшн-RPG, закінчуючи горорами та байтмапами. Ну а почесне перше місце, я вважаю заслуговано, посіла God of War Ragnarok, яка вийшла 9 листопада цього року. Ну а другу ж сходинку зайняла Horizon Forbidden West. І я не знаю, як ви, а від постапокаліптичного світу Елой я кайфанув з першого погляду. В той же час замикає трійку горор The Quarry. Це жахастик від студії Supermassive Games, який, до речі, вдалося обійти навіть Elden Ring, якому припало четверте місце. У топ-10 також знаходяться Adventure Stray, ремейк перший The Last of Us, Sifu, доповнення Shadows of Rose для Resident Evil Village, а також LEGO Star Wars The Skywalker Saga та Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge. А тим часом українці вже є у коміксах, уявляєте? Так от нещодавно Wildstorm One Shot Number One стався дебют Павла Ступки на прізвисько Ядро. Сам Павло зумів пережити Чорнобильську катастрофу і не просто пережив, а став живим ядерним реактором. Саме тому він і виглядає на 18 років, хоча йому більше 50. Тож Павло Ядро стане частиною команди «Штормова варта». І, до речі, яка існує на сторінках коміксів ще з 1993 року. Хоча, будемо об'єктивні, це вже не перший випадок, коли наші побратими або навіть сестри живуть у коміксах. Чого тільки варті агенти ЩИТ. Це в нас Ава Орлова і її мутант Теона Мачіка. Ще одна гарненька новина для вас. Ще в жовтні Playrix оголосила, що залишає ринок Росії та Білорусі. А вже зараз видання DevBuy повідомило, що підрозділ Playrix BY передали новому власнику. І знаєте, хто став власником? Це громадянин Білорусі Володимир Акімов. Також джерела підтверджують, що Playrix вже закрили свої офіси в обох країнах. А це 15 представництв разом із студією. Ну а якщо ви взагалі не в курсі, хто це Playrix або трошечки десь чули, ну, дозвольте вам трошки все ж таки поясню. Playrix – це одна з найбільших компаній на ринку мобільних ігор. Вона має російське походження, проте коріння головного офісу пустила в Ірландії. Менше з тим, 1500 співробітників компанії працюють нині і в Україні, зокрема в дочірніх студіях. Про своє рішення вийти з ринків Росії та Білорусі компанія оголосила на 8-му місяці повномасштабної війни, після розгортання мобілізації у РФ. Ну тобто виходить, з моєї точки зору, що їх заставили це зробити не їх позиція якась з приводу війни, що це погано, нет війни і все таке інше, а просто тому, що вони взяли свої ляшки, бо розуміють, що повістка ж може прийти, і тоді люди стануть добривом для нашої землі. Тож я б не робив з цих закритих офісів щось феноменальне, героїчне, усвідомлене. Хоча я можу помилятись. Ну і ви повинні розуміти, що ще у квітні співзасновник Playrix, він же Ігор Бухман, заявляв, що компанія не йтиме з російського ринку. Так, а любителі метро у нас тут є? Ну, я маю на увазі гри. Бо я, наприклад, коли проходив метро Exodus Enhanced Edition, був задоволений. Ми, до речі, з вами ще й українською мовою його проходили з українською озвучкою на моєму стрімерському каналі Human Vs. Кепські стріми. Зайдіть, подивіться, там цікавенько. Ми там ще й Callisto Protocol зараз проходимо. Ну так от, нещодавно команда модерів Green Games Group випустила перший трейлер доповнення «Спадщина». І все це, звичайно, для шутера «Метро 2033», розробку якого займаються автори команди. Також повідомляється, що розробку цього доповнення завершено приблизно на 60%, а це може означати, що його реліз відбудеться колись там наступного року. Ну, якщо, звичайно, не буде ще якихось зміщень в датах релізу. Хоча зараз простіше, бо дат і немає.
Ну а я вам нагадаю, що реліз метро 2033 відбувся ще в далекому 2010 році. А ще через 3 роки, в 2013-му, вийшло продовження метро Last Light. Останньо на даний момент грою серії метро є метро Exodus, яка доступна на персональних комп'ютерах та консолях з 2019 року, та продавалася вже 6 мільйонами копій у всьому світі. Ну я не знаю, як вам, а от особисто мені було б цікаво повернутися в той постапокаліптичний світ з крутими діалогами, крутим підтекстом, до речі, да? І з крутою атмосферою. Окей, давайте подивимось, а що у нас там зі східним геймдевом? Ну, компанія Tencent в особі Next Studios та Level Infinite вже 10 грудня проведе онлайн-шутер SceneSet у фазу відкритого бета-тестування, що пройде в Steam і триватиме до 15 січня. Або вже перевела, залежить від того, коли ви дивитесь це відео. Доступ вже всім охочим відкриють у 2 годині, я так розумію, ночі по Києву. Сервер для логіну буде єдиний, а ось ігрових серваків підготували 3 для США, Європи та Азії. Ну а поки можна пройти попередню реєстрацію на офіційному сайті, а сам же клієнт буде доступний для завантаження там же, на тому сайті, плюс в магазині Valve. І, до речі, за участь у тестуванні PvE та PvP-контенту, включаючи режими заїзди в мертвих секторах, елітні забіги та забіги нерви, передбачені нагороди. Ну, в принципі, як і за вхід після релізу. Але, друзі, не забувайте, це важливий момент для деяких гравців, я це знаю, бо сам такий, бо після ВБТ буде вайп, тобто ваш весь прогрес обнулять. Тим часом компанія NVIDIA оголосила дату релізу та системні вимоги майбутнього доповнення, яке дозволить запускати головоломку Portal, але вже із трасуванням променів. Його вихід заплановано на 8 грудня, а от щодо мінімальних та рекомендованих вимог для запуску гри з RTX, то вони перед вашими очима. Саме ж доповнення Portal з RTX розробляється зусиллями внутрішньої студії NVIDIA – Lightspeed Studios. Менше з тим, воно буде абсолютно безкоштовне у Steam, але для власників оригіналу 2007 року. Ну а крім трасування променів, майбутні DLC включають нові текстури, високі роздільні здатності, поліпшені моделі і підтримку DLSS 3-ї версії. Окрім нових подробиць про доповнення Portal з RTX, компанія розповіла, що збирається провести стрім 6 грудня о 20:00 по Києву у Twitch, YouTube та Steam. І під час трансляції розкажуть про процес розробки DLC, які представляють новий геймплей, також роздадуть ключі Portal і розіграють навіть відеокарту GeForce RTX 4090 і GeForce RTX 4080. Проте особисто я, вибачайте, наразі трансляцію навряд чи чекну в цей день, бо в цей день в мене й день народження. Тож якщо хтось подивиться, напишіть в коментарях, що ж там було цікавого і взагалі чи було. Ну а сьогодні, друзі, ми з вами все завершимо через Ubisoft, а саме DLC для Far Cry 6. Тож в DLC Lost Between Worlds протагоніст Дани Рохас опиниться в просторі між світами, звідки йому належить вибратися. В анонсуючому трейлері розробники показали, що гравці відвідують кілька незвичайних світів, які не схожі на звичайні. У деяких з них ростуть дивні фіолетові кристали, які, судячи з ролика, відіграватимуть важливу роль у сюжеті і, можливо, допоможуть героєві повернутися додому. Тож Дані доведеться боротися з незвичайними ворогами, які також складаються із кристалів. Проте, я не знаю, як у вас, а у мене одразу була асоціація, ніби я дивлюсь на гру Shatterland від українських розробників FragLab. Тут тобі і кристали, і гласхеди. Невже юбіки злизали ідею? Ну а саме ж доповнення Lost Between Worlds вийшло вже 6 грудня поточного року. І ціна DLC наразі становить 20 баксів. Ну то що, на Shatterland схоже? Напишіть в коментарях. Я вам щиро вдячний, що ви додивились до кінця, і, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас зараз світло, і напишіть, мені було б цікаво, який у вас був максимальний інтервал без світла, ну, от, наприклад, коли там був блекаут. Бо у нас наразі рекорд в Києві – це жесть, 44 години повністю без світла, ну, слава Богу, хоч була вода, вже непогано. Проте і без світла ми з вами бачимо, яка розня гандони. Це база, це фундамент. Ну, з вами, як завжди, був Human, як завжди, слава Україні, і, як завжди, кайфовий вам гри.